вечер, дорогие друзья. Она поет, она снимается в кино, еще успевает учить, как нужно заниматься гимнастикой. Ну и много-много другого. Встречайте, Лилу! Лілу – співачка та віднедавна актриса. Справжнє ім'я не афішує. Псевдонім запозичила зі стародавньої французької легенди. У співочій творчості полюбляє експериментувати з музичними інструментами. В кіно грає роль ефристок. Знялася в першому українському 3D-фільмі та зняла перший в Україні 3D-кліп. Что иду я вслед покорно за тобой?